Актори і режисери драми і комедії, опери та балету, працівники клубів, музеїв і бібліотек, керівники театрів, палаців культури, численних аматорських колективів, лялькарі, музиканти, народні майстри Дніпра – усі зустрілися 9 листопада в одному концертному залі. До Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва, так він правильно називається, у приміщенні Дніпропетровської філармонії пройшла урочиста церемонія. Представники міської влади нагородили причетних до свята за видатні досягнення впродовж року. 9 листопада також відзначається і свято української писемності та мови, тож спеціальними преміями відзначили поетів і письменників. Прикро тільки, що чиновники у такий день зверталися до шановного зібрання російською мовою. А головний подарунок діячам культури зробили колеги з філармонії. Ним став симфонічний оркестр під керівництвом спеціально запрошеного диригента, народного артиста України Аліна Власенка. Свято для нас усіх – це можливість побачити один одного, поспілкуватися, привітати один одного, подарувати свої посмішки, визначити досягнення, намітити плани на майбутнє. Ми бачимо на сцені оркестр, ми будемо отримувати удовольствие. Надіюсь, що будуть якісь, може бути, оперні певці, що ми теж не дозволяємо собі дуже часто виїжджати і слухати. Тому будемо отримувати сьогодні максимум удовольствия. Главний дирижер, який розглядає цей оркестр, це дуже талантливий чоловік. Це дійсно наша зірка. Це взагалі бренд Дніпропетровщини, я можу навіть так сказати. Те, що робить Наталя Панова, Марчук, это действительно достойно. Этот подарок сегодня от филармонии, концерт Академического симфонического оркестра, и дирижирует сегодня учитель Натальи Борисовны, народный артист Украины, дирижер Национального театра оперы и балета Алина Власенко. И знаете, вот этот мостик, понимаете, вот этот мостик, да, от учителя к ученику.